У Дніпрі відбувся 11-й благодійний фестиваль «Мама плюс я». Які плани на нього мали організатори та що з цього збулося? Просто зараз із перших вуст. Наталія Сивак – ідейна натхненниця та організаторка фестивалю в студії 9-го каналу. Вітаю, Наталя. Вітаю. Давайте спочатку переглянемо ролик із фестивалю, добре? Добре. Наталю, 11 років – це вже доволі такий довгий термін. Розкажіть, що було протягом цих років, з чого починався фестиваль? Звичайно, це вже дійсно таке велике традиційне свято для нашого міста. Багато людей, котрі на нього приходять, говорять, що ми не уявляємо собі Дніпро без фестивалю «Мама плюс я». І це дуже приємно. І дійсно, 11 років ми робимо свято для дітей-сиріт з усієї нашої Дніпропетровської області. Такого свята, такого масштабу, такого значення Україна не має. Тому я вважаю, що Дніпро повинно пишатися таким заходом, який відбувається вже 11 років. З чого починалося? Починалося з меншої кількості дітей. Це були тільки сиротинці Дніпра, міста. І ми не запрошували дітей-сиротинців до виступів. Тобто ми їх розважали, це було просто свято, як у всіх. А потім все змінилося з роками. І сьогодні із тих дітей, кількості тих дітей, котрі до нас приїздять, половина, тобто 50% виступають на тих майданчиках та локаціях, які ми їм пропонуємо. І тому сьогодні за 11 років, якщо говорити цифрами, до нас приїхало більше 40 тисяч дітей на свято. Більше 40 тисяч дітей. І десь 15-20 тисяч дітей отримали можливість підтримки свого таланту. Які головні досягнення фестивалю за 11 років? От які родзинки були такі, що сподобались усім? Якщо ми говоримо про дітей-сиріт, а це головні учасники заходу фестивалю «Мама плюс я», то щороку ми отримуємо нових футболістів, нових спортивних дітей, які розвивають свої напрямки у спорті, дітей, які демонструють своє прикладне мистецтво, таланти, ті, які вони роблять руками. І не одну тисячу дітей, які виступали на сцені, тобто це був спів або хореографія, і ці діти переможці, а у кожному концерті 5 таких переможців, 4 концерти щороку. Можна порахувати кількість переможців дітей. На виставках це також по 3 переможці на кожних заходах, заїздах. Це 4 таких заїзди. У футболі це 8 команд, по 6 учасників футболу і по 100 прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу щороку на заходах веселих стартів. Ось ці всі діти отримали підтримку, не тільки подарунки, не тільки якісь добрі, гарні речі та солодощі. Вони отримали підтримку, шефство від меценатів, які потім їх ведуть по життю
і допомагають у тих талантах, які вони продемонстрували, далі їх підтримують. У нас є діти, котрі поїхали до Болгарії і там отримали перші місця на конкурсах. У нас є діти, які вступили до вузів. У нас є діти, котрі отримали підтримку від меценатів у навчанні далі. У нас є діти, котрі потім пішли вчитися до музичних шкіл і розвивати свій вокал. Тобто це така площадка, майданчик для саморозвитку, для самореалізації дитини-сироти. Який би вона не мала талант, що б вона не робила, вона має можливість підтримки. А постійні учасники є, які от протягом 11 років от кілька разів вже приходили, чи може вже приводять своїх дітей? В нас є зараз волонтери, які учаться у вузах, і вони приходять до нас волонтерами, ті, які були в нас дітьми сиротинців і були учасниками, а зараз вони є підтримкою і волонтерами нових учасників. У нас є діти і родини, і аніматори, котрі приходили на фестиваль розважати дітей, потім всиновили їх і зараз приходять з ними вже всиновленими дітьми. У нас є діти, котрі виступили і стали зірками. У нас є дівчинка, яка стала зараз великою спортсменкою, також приїздила до нас у минулому році з Сергієм Конюшком. Так вона була дитиною з дитячого будинку. Зараз вона велика спортсменка і вона працює разом з цим великим стронгменом України. Таких дітей дуже багато. І тому це дійсно надзвичайна подія, надзвичайна справа, як ковток такого повітря для кожної дитини. Я хочу сказати, що навіть зрозуміти таку річ, ми привозимо усю Дніпропетровську область тисячі дітей, всі. Тобто такої можливості спілкування, порад один у іншому, спілкування прийомних батьків з сиротинців-керівників, вони не мають такої можливості спілкування. Деякі діти, якщо ми говоримо про область, це Апостолово, це Верхньодніпровськ, це Перещепино, це Жовті Води. Деякі сиротинці, дитячі будинки, в них знаходяться діти-інваліди, діти з розумовими проблемами, і вони взагалі ніколи, нікуди не виїздять. Тільки один раз на рік і тільки до фестивалю «Мама плюс я». І я вважаю це також чудо. Так, результати дійсно вражаючі. А от з чого починалося, от що було поштовхом до найпершого фестивалю? Знаєте таке? Моя ідея, моє бажання. Звичайно, є якісь внутрішні моменти. Ми взагалі робимо тільки те, що ми самі хочемо робити. Це бажання, по-перше. Було багато таких родинних моментів. Моя мама сирота, тому, напевно, генетично воно якось так проросло. І було натхнення, було бажання, була перша спроба, вона сподобалася. І далі вже сьогодні ми маємо 11-й фестиваль «Мама плюс я». І ми маємо на сьогодні більше 3000 дітей, яких ми щороку надихаємо, даємо їм віру, надію та любов на те, що є дорослі добрі люди, на те, що вони також такі ж, як і всі інші, з батьками, а вони без батьків. Це дійсно для них дуже важливо, коли вони не тільки отримують матеріальну допомогу, але й вони бачать, що є небайдужі люди, сторонні, котрі стільки уваги до них, і все це заради тільки них. Закривається все Бартоломео, вся площадка, і все, що там відбувається, найкращі фотозони, найкращі майстер-класи, найкращі барбершопи, перукарська алея краси, візаж, футбол, веселі старти, байкери, ретроавтомобілі. Все це для них. І вони цим всім користуються безкоштовно. Скажіть, а от така сумна трохи тема із війною на Сході. Чи якось змінився контингент людей, які приходять, чи кількість дітей?
які відвідують фестиваль? Я хочу сказати, що до 2014 року ми мали тенденцію, і дітей ставало все менше. Після 2014 року на сьогодні в нас дітей стає більше. Тобто на сьогодні прийомних родин, сиротинців, дитячих будинків, взагалі категорія не всиновлених, а під опікою чи просто у державних закладах дітей у Дніпропетровської області 8,5 тисяч на сьогодні. Їх було менше. До речі. І це, напевно, я так вважаю, так. І не тільки з війною, а й з економічним станом в країні. Я спілкувалася з іншим містом, Запоріжжям, там говорили про те, що в них зараз є велике соціальне сиротство. Воно набирає оборотів через те, що не вистачає коштів для того, щоб виховувати декілька дітей у родині, навіть при живих батьках. Зрозуміло. А 12-й фестиваль, то вже на наступного року ви вже його, мабуть, плануєте. Яка родзинка буде? Я хочу вам сказати, що зараз ми плануємо через 4 дні фестиваль вперше у Запоріжжі «Мама плюс я» ми цього року проводимо. Тому зараз ми знов-таки не спимо, не їмо і дихаємо через раз. А що стосується 12-го фестивалю, я сподіваюся, що він відбудеться. Чому кажу сподіваюся? Бо щороку теж є сумна тенденція людей, які готові працювати заради дітей-сиріт безкоштовно, стає все менше. І навіть людей, котрим пропонуєш гроші для того, щоб вони робили добру справу, також стає все менше. І, до речі, я хочу сказати, що навіть мені дуже сумно через те, що це вперше за 11 років у нас проблема з телебаченням і підтримкою телебачення. У нас на фестивалі живих камер з Дніпра майже не було. У нас було СТБ, у нас було Запоріжжя, до нас приїхали всі. Тільки чомусь Дніпру це не було важливо. Тобто був канал «Регіон», запросили ви після фестивалю нас на ефір і все. Всім іншим, як то кажуть, байдуже. Ну, напевно, якщо б ми запропонували гроші, то може так. А так, взагалі, для мене це такий жах, тому що більше 3 тисяч дітей, така подія, доволі серйозна, де ви можете прийти поспілкуватися. Це дуже рідко, навіть я хочу сказати, що дуже рідко до сиротинців запускають тих чи інших людей, так? І тут є така можливість про проблематику дізнатися, про досягнення, про перемогу, підтримати дітей, які отримали перші місця, дати їм якийсь шанс. І це для мене було також таким сумним фактором цього дня. Дякую, Наталя. Я можу побажати вам у Запоріжжі більшої уваги преси, більшої уваги спільноти запорізької. Успіху вам в організації фестивалю. Дякую вам велике. Спасибі вам за підтримку. До побачення.